Вітаю! Напередодні Старого Нового року тиждень починається з 11-12 дня місячного циклу, з фази «Зростаючий місяць». Настає найвдаліший час для будь-яких починань. Тим більше, що в ці дні місяць буде знаходитися в сузір'ї близнюків – енергійного і ініціативного знака, повного натхнення і амбіцій. Можна сказати так – все, за що не візьмись, приречене на успіх. А щоб удача супроводжувала вас цілий рік, я вам сьогодні розповім, як зробити талісман і яким символом його прикрасити, щоб він набув магічної сили. Я рекомендую зробити ось таку ляльку-мотанку. Не лякайтеся, це не лялька вуду. Це справжня лялька-мотанка, яка вам обов'язково принесе удачу і буде вас оберігати протягом усього року. Як вона робиться, ми не раз показували вам у програмі «Все буде добре». Наша мотанка має бути зроблена без єдиного стіпка, тільки перемотана. Недаремно її називають мотанка. Зробіть її спідницю або фартух з натуральної тканини. Можна використати будь-яку стару річ, наприклад, ляне простирадло. Мотанка може бути найпростішою, але має бути зроблена вашими руками. Намалюйте на ній свій магічний знак, який саме я вам розкажу для кожного знаку зодіака. Почнімо з овнів. Удачу до вас притягне знак бога весняного сонця – Ярило. Ярило був символом родючості і зародження нового життя. З давніх давен Ярило був покровителем народжених у березні і в квітні. Тому він допоможе вам зав'язати потрібні знайомства і підтримку, яка вам дуже знадобиться у цьому році. А також допоможе вам починати кожну нову справу з упевненістю, що він завершиться з успіхом. А тепер прогноз на тиждень. Цього тижня найсприятливішим днем для будь-якого починання стане вівторок, 10 січня. Не бійтеся проявляти свої почуття до рідних. Вони дуже потребують вашої любові. Допомагати тільцям цього року буде богиня Лада, покровителька народжених у квітні і в травні. Лада – богиня любові і сімейного благополуччя. Вона допоможе вам уникнути конфлікт з близькими, зберегти мир і злагоду у вашому домі, а самотнім тільцям знайти своє кохання. Астропрогноз на тиждень. Цей тиждень обіцяє бути легким для вас, навіть якщо заплановані якісь випробування. Ви з легкістю їх подолаєте. Сприятливі дні – середа і неділя. Народжених у травні і червні близнюків опікує стародавній бог Велес, покровитель мандрівників, творчих людей і торговців. З давніх часів вважалось, що Велес притягує достаток і багатство. Близнюкам цього року він допоможе реалізуватися у професійній сфері, налагодити міцні ділові контракти і поліпшити матеріальне становище. Астропрогноз. Цього тижня зірки не рекомендують вам відкривати свої почуття людям, які неприємні вам. Найкращою тактикою спілкування для вас буде усмішка. Зосередьтеся на внутрішніх потребах. Ракам удачу принесе богиня Додола, богиня літа і молодості, особливо прихильна до молодих дівчат. Вона вважалася покровителькою веселощів і торжества юності. Тому допомагає народженим у другій половині червня легко виходити із складних життєвих ситуацій. Зображіть на фартусі вашої мотанки символ Додоли, і удача буде супроводжувати вас цілий рік. Астропрогноз для раків. Зірки рекомендують вам на цьому тижні стрімко проявляти стійкість і впевненість у своїх силах. Але тільки тоді, якщо це все обґрунтовано. Сприятливий день – середа. Найкращий час набратися сміливості і порозумітися з вашими ворогами. Левам удачу і достаток притягне
символ Дажбога, один із головних богів слов'янської язичницької міфології, який вважався покровителем народжених у липні і в серпні. Він дарував владу, багатство і мудрість. Тому з таким символом левам буде під силу здійснити свої давні мрії. Астропрогноз для левів. Цього тижня вам може знадобитися допомога рідних або близьких. Не бійтеся її попросити. Це ознака не слабкості, а мудрості. Зірки рекомендують не відповідати агресією на неприязнь ваших ворогів. Покровителем дів, народжених у серпні та в вересні, з давніх давен вважався Сварожич. Син бога вогню Сварога. Його символ допоможе зберегти теплоту у сімейних відносинах, а особливо знайти взаємопорозуміння з рідними, уникнути конфлікти з діловими партнерами. А самотнім дівам допоможе знайти близьку по духу людину. Астропрогноз для дів. Найсприятливіший день цього тижня для вас, як і для льва, – п'ятниця. Зірки рекомендують влаштувати зустріч з близьким другом. Поділитися своїми переживаннями, які накопичилися протягом тижня. Удачі і натхнення Терезам принесе знак бога Семаргла, покровителя воїнів, символа озброєного добра. З стародавніх часів Семаргл вважався охоронцем посівів і врожаю. Зображувався у вигляді собаки з крилами. Народжених у жовтні він наділяє щирістю і невпинним прагненням досягати нових вершин. У цьому році він надихне вас на нові звершення і додасть сміливості, якої часом вам бракує. Астропрогноз для Терезів. Цього тижня вас затягне у робочий круговорот з головою, що, звичайно, не сподобається вашим близьким. Рекомендую вам все ж трохи призупинитися і приділити час рідним і близьким. Інакше розбіжності в сім'ї можуть дати в ній тріщину. Скорпіонам буде сприяти богиня Рожениця, повелителька долі і родючості. Скорпіонам вона може сприяти не тільки у поповненні сім'ї, а і в прийнятті правильних доленосних рішень. А якщо ви мрієте про дитинку, то такий знак точно має появитися у вашій оселі. Астропрогноз для скорпіонів. Цього тижня відбудеться подія або зустріч, яка зарядить вас позитивною енергетикою на цілий рік. Ви можете захотіти ризикнути в професійній сфері, щось кардинально змінити. Зірки говорять, що цей ризик може бути виправданий і навіть мати успіх. Стрільцям удачу в справах принесе знак Карачуна, підземного бога, повелителя морозів. Народжені в грудні відзначаються незалежністю, впевненістю, чуттєвістю. Але можуть, як і їх покровителі, бути дуже холодними і відштовхувати від себе людей. Цього року вам доведеться поламати свої звички, переглянути ваш життєвий статут. Карачун допоможе вам налагодити взаємні відносини з близькими, який визначить ваше забезпечене майбутнє. Астропрогноз для стрільців. Цього тижня вам надійдуть цікаві ділові пропозиції, які можуть змінити кардинально ваше життя. Це може бути нова робота або поворот у бізнесі. Козирогам сприяє один із самих головних язичницьких богів – Перун, воїн-захисник. З стародавніх часів вважалося, що він наділяв народжених під цим знаком войовничістю і мужністю. Його символ у вашому домі захистить вас від ворогів і допоможе вам досягти бажаного успіху у нових починаннях, не дозволяючи відволікатися на дрібницях. Астропрогноз для козирогів. Цього тижня стосунки з колегами і партнерами по роботі можуть складатися невдало. Поруч може з'явитися заздрісник, який буде намагатися всіма своїми силами вам нашкодити. Захист і опору ви знайдете від людини, від якої найменше очікуєте. Магічну підтримку і силу водолії знайдуть у символі «Стрибога», покровителя вітру.
Народжені під його знаком люди творчі і дотепні, але часто вітряні і непостійні. У 2017 році стрибок допоможе вам зосередитися у роботі і досягти успіху вже до кінця року. Також опікуватиме у подорожах і у відрядженнях. Астропрогноз для водоліїв. Цього тижня ви відчуєте себе самотньо. Вам може здаватися, що рідні і близькі не приділяють вам достатньо уваги. Однак це відчуття мине вже до кінця тижня, коли на вас звалиться величезна кількість домашніх і професійних справ. Риби цього року можуть повністю покладатися на давньослов'янського бога Рода, покровителя життя. Народженим у лютому і березні, він обіцяє спокій від важкого 2016 року. Дозволить зосередитися на допомозі близьким і друзям. Тим, хто мріє про шлюб і дитину, він подарує довгоочікувану зустріч із судженим. Астропрогноз для риб. Цього тижня рибам рекомендую повністю присвятити себе сім'ї. Поїдьте в гості до родичів, більше гуляйте і грайте з дітьми. Залиште всі турботи в професійній сфері на кінець місяця. Якщо ви не встигли запам'ятати або перемалювати ці символи, ви зможете їх знайти на нашому сайті.